Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Чи буде добре українському селу? Чи буде добре українському селянину? Чи буде добре, зрештою, українській корові? От про це треба думати. Сам задум про маркування органічної продукції є правильним, незважаючи на сирість і недосконалість закону. Але це не вирішує тих проблем, які сьогодні стоять перед українськими фермерами. Позиція Радикальної партії – максимальна державна підтримка руху фермерів. Тому що експерти у аграрній галузі, зокрема Дмитро Соломчук, мій земляк, порахували, що внаслідок системної державної політики малого фермерства, яке є основою виробництва органічної продукції, держава отримує понад мільйон людей, які зароблятимуть гроші в бізнесі. І цей мільйон людей створять ще робочі місця. І цей мільйон людей створять ще кращу інфраструктуру в своїх селах, маючи більші можливості. Ми пропонуємо чіткий план державної підтримки фермерів. Перше. Провадити регіональні планування посівів та виробництва у сільських громадах, щоб уникнути знецінення чи дефіциту товарів, що може загрожувати знищенню багатьом фермерським господарствам внаслідок відсутності державної політики в цьому питанні. Друге. Створення об'єднання фермерів у невеликі кооперативи, які виготовлятимуть однотипну продукцію. І державна програма забезпечення підтримки цих кооперативів. Продати 5 тонн молока чи 100 тонн моркви легше, ніж 10 літрів і 200 кілограм відповідно. Третє, найважливіше, надавати фермерам доступні кредити від державних банків, так як більшості європейських країн. Сезонним погашенням на купівлю українських, наголошую, саме українських, кінських тракторів, 25 кінських сил з причепним обладнанням. Це водночас дасть можливості для розвитку української машиновидобувної галузі, зокрема для Харківського тракторного заводу. Четверте. Надати представникам об'єднання фермерських громад за можливості за державний рахунок вчитися за кордоном на виставках і форумах, щоб вони бачили, як правильно подати товар, яка повинна бути упаковка товару. Адже найперспективніше для розвитку фермерства – це саме експорт. П'яте. Запустити за державний рахунок соціальну рекламу з закликом купувати український продукт. І так само ми наголошуємо і вимагає наша команда Олега Ляшка невідкладно розглянути і прийняти законопроект про заборону використання отруйної пальмової олії у молочній продукції. Адже пальмова олія – це хвороби і передчасні смерті, і смерть українського села. Слава Україні! Будь ласка, народний депутат Бурбак Максим від фракції «Народний фронт». Прошу.